Міжнародна експертна зустріч за участі центральних та місцевих органів виконавчої влади відбулася з днями в Тячівському Солотвині. Тема відкриття на суміжній території нового пункту пропуску «Біла церква Україна» Сігету Мармацієї Румунія. Мета – розробити узгоджену сторонами позицію щодо даного об'єкту на лінії кордону та опрацювати проектну пропозицію будівництва мосту через річку Тису, який є невід'ємною складовою в реалізації задуманого. Ініціатори зустрічі – Міністерство інфраструктури України та Міністерство закордонних справ. У нас діють декілька тільки пунктів пропуску. Безперечно, що сьогодні ми дуже зацікавлені, обласна державна адміністрація, мешканці Закарпаття, а врешті вся Україна, українці, щоб був сучасний пункт пропуску в Закарпатській області з Румунією. Фінансування пункту пропуску, а основне це міст через річку Тиса, це буде фінансуватися румунською стороною. Питання будівництва нового контрольно-пропускного пункту між Україною та Румунією обговорювалося дуже давно, понад десятиліття, і досі ніяк не вирішиться. Ми зі свого боку зацікавлені в реалізації цього проекту, адже румуни часто навідуються сюди до родичів і навпаки. Крім того, новий КПП дозволить їздити вантажівкам у нашу область, що теж для нас важливо, тому міст ми збудуємо, а це найбільші затрати проекту. Наразі очікуємо на згоду міністерств обох країн. Департамент інфраструктури ОДА забезпечує по програмі розбудови прикордонної інфраструктури фінансування розробки проекту і інфраструктуру з нашої сторони. Будівництво під'їзної дороги довжиною 100 метрів та безпосередньо будівництво КПП на території України. Розробляє проект обміну нотами між Україною та Румунією для відкриття нового міжнародного пункту пропуску управління транскордонного співробітництва, все решта за румунами. Ми вже 3 роки обговорюємо питання обміну нотами. Гальмує процес це той, що на території Румунії було запроєктовано спільний пункт пропуску. Тобто Україна пропозицію дала, що має бути спільний пункт пропуску, а так як Україна, Румунія не є членом Шенгенської зони, то вони не можуть відповідно розмістити наших прикордонників і митників на території Румунії. Тобто повинні бути два окремі. На території України має здійснюватися свій контроль, на території Румунії свій. Якраз таку проектну пропозицію, в свою чергу, Румунія і подавала першочергово. Наразі українська сторона її прийняла. Щодо термінів здачі об'єкту в експлуатацію, то з моменту старту робіт за рік мають впоратись. Однак про це, які саме витрати понесе Україна, говорити зарано. Чинне українське законодавство визначило замовником будівництва всіх пунктів пропуску України, це Державна фіскальна служба. Ми, безперечно, тільки допомагаємо. Я не можу сказати про вартість, тому що ще немає у нас ПКД, проєктно-кошторисної документації на розвиток інфраструктури. Ми над цим тільки працювати розпочали. Ну, це по відношенню до румунської сторони, це мізер, тому що основне фінансування, це достатньо велике фінансування, це десятки мільйонів євро.